Станом на 14 годину середня явка на виборчих дільницях Дніпропетровської області – 42%. Експерти констатують, повторюється тенденція активності громадян у першому турі голосування. Порушення процесу по області – одиничні. Однак у другому турі виборів різко поменшило спостерігачів. Щодо спостерігачів, до речі, дуже добре можна побачити, яка велика кількість у нас організацій, які в першому турі були фактично афільовані з тими чи іншими кандидатами. Бо зараз, крім спостерігачів Комітету виборців України і опори, більше ви громадських організацій не побачите. Хоча в першому турі було зареєстровано рекордну кількість організацій. Де вони всі поділись, ну це питання вже до тих, хто їх реєструє і намагається використовувати під час виборчого процесу. Знімальна група 9 каналу вибрала одну із дільниць 25-го виборчого округу. Реєстр виборців класифікує її як велику – близько 2000 громадян. За перші 6 годин волевиявлення здійснили більше, ніж 900. Голова дільничної комісії зауважує – порушень не зафіксували, тільки випадки з відсутністю виборців у списку. Навіть громадяни, котрі вже проголосували у першому турі, не знайшли себе у списках другого туру. Были такие моменты, приходили, жаловались, но мы их находили потом в уточнивающих списках, то есть там люди себя находили. Если же эта проблема не решалась, мы делали в довідках, делали помятку себе, и в исполком это все сдается в формате отчета, в форме отчета, и там уже будут решать этот вопрос. Але не виборами єдиними. Дата другого туру голосування співпала із православним святом – Вербною неділею. Свято-Благовіщенський храм за рогом від виборчої дільниці. Сюди сотні дніпрян прийшли на богослужіння або освячення верби. Більшість вірян відвідали храм перед виборчою дільницею. Мовляв, спочатку обов'язок перед Богом, а потім громадянський. Віра в Бога, а все остальне потім. Дань Богу віддати, а потім на вибори, віддавати громадянський долг. Треба спочатку помолитися, встати і помолитися, а потім все остальне. На вербну неділю православні символічно б'ють один одного гілками верби з побажаннями здоров'я. Побили на здоров'я і знімальну групу «Дев'ятки». Стас Коновалов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.